Ідея розмістити в Миколаєві еолову, або як її ще називають співочу арфу, в Марії з'явилась ще коли в Миколаєві проєктували парк «Серце міста». Замість антивандального фонтану, який, до речі, так і не зробили, могла бути отака симпатична яхта, яка би ще й видавала мелодійні звуки. Якщо ви слухали, як гудять камиші, вот. То есть это приблизительно та же схема. Труба, и в ней ветер, по сути, дует, либо колушит струны большие. Это как большой музыкальный инструмент под открытым небом. Олові арфи доволі поширені в світі. Для того, щоб споруда працювала, необхідний вітер. А от в Україні немає жодного такого арт-об'єкту. Тому Марія загорілась бажанням все-таки втілити свій проект у життя та подала його на інтернет-конкурс. Трійка лідерів-переможців, що наберуть найбільшу кількість голосів, захищатимуть свої проекти в Києві. Вони отримують найголовніший приз – 100 тисяч гривень на реалізацію своєї ідеї. Перший етап проекту Марія пройшла без проблем та потрапила у півфінал. І тепер вона потребує допомоги в голосуванні. В Николаєві, да, їх практично нет. І, кстати, в Україні теж так от подобного нет. Поэтому ми вцепились в эту ідею і хотим продвинути. У нас таке ветрене, красиве місце, чому б його не обіграти? Щоб підтримати миколаївський проект, вам потрібно зайти на офіційну сторінку Nescafe Ідея, знайти там розділ «Співочий парус» в творчій категорії та проголосувати за цю ідею в двох соціальних мережах – Facebook та ВКонтакті. Голосувати можна до 17 липня. Олег Гордій, Руслан Чернялис, МСН.